Ви подивіться, як ми гарно вчора попрацювали. Так. Ну, майже закінчили. Майже закінчили, важко трішки, тому що дуже довго товари йдуть. Процес замовлення на вітрину, він трішки важчий, ніж просто замовити. Отже, у нас максимальна душова система, яка тільки може бути. У нас максимальний змішувач з підлоги для окремо стоячих ванних. У нас аксесуари в золоті матовому, якого в принципі в грої в наявності ви ніде не знайдете. І у нас вся колекція змішувачів в кольоровій гамі. Тобто у нас будь-який змішувач, який ви бачите в серії змішувачів грої, ви можете обрати в будь-якому з цих кольорів. Це ось таке от рожеве матове золото, і ось таке от глянцеве золото рожеве, і глянцеве золото звичайне, чорні кольори. І ще дивіться, ось до суперсталь і колір ось такої збройної сталі. Все це є для вас, друзі. Ми раді будемо запропонувати вам найкращу пропозицію на ваш об'єкт. Маємо товари в бюджеті від дешевого до максимальних преміальних якостей.